Шоколадні, карамельні, фруктові. Сьогодні свято ласунів, Всесвітній день цукерок. Які з них найбільше полюбляють маріупольці та які пам'ятають ще з дитинства? Розпитувала Анна Слюсарева. Сьогодні ми завітали до шоколадної майстерні. Її власниця Поліна Леконцева охоче погодилася показати процес виготовлення цукерок і поділитися секретами. Щоб шоколад був глянцевий, потрібно провести определені процеси, так називаємо темперування. Это когда скачет температура, там все молекулы туда-сюда двигаются, потом выстраиваются в определенную сетку, и вот эта сетка создает правильная сетка, правильное расположение молекул сетки создает этот вот блеск, который у нас появляется потом красивый на шоколаде. Зараз існує великий вибір цукерок на будь-який смак. Деякі з них незвичайні – з перцем або кисло-солоні. А є люди, які готові найбільш сміливі експерименти, розповідає власниця кондитерської. У нас один раз був заказ навіть на м'ясні конфети. Нам пропонували взяти ковбасу, облити її в шоколад і от так комусь хотіли зробити подарунок. Згадую історію зі свого дитинства Ольга Латинцева, як одного разу вони з мамою прийшли в гості до сусідки, яка запропонувала дівчинці велику цукерку «Червона шапочка». Ольга і досі шукає саме таку, але марно. І от я маленька, тобто мені дають цю велику конфету, а я буквально зі сльозами на очах говорю: «Ні, спасибо, я не хочу». Вот, и, ну, соседка как бы это заметила, что, конечно, мне хочется конфету, и она мне ее отдала. Вот, она была такая огромная, то есть я ее прям двумя руками держала. Улюбленими цукерками в дитинстві Олександра Чернишова були білочка та ведмедик клишоногий. Зараз смак ласощів вже не такий, запевняє чоловік. Раніше було вкусніше, або тому, що ми молодші були, енергічні, щасливі. З возрастом все переоцінюєш по-другому. Ми вітаємо всіх наших телеглядачів зі Всесвітнім днем цукерок. І нехай кожна з них смакує, як у дитинстві. Анна Слюсарева, Артем Карабицький. Інформаційна програма «Дзеркало».